Майже кожен, хто починав робити ремонт, стикався з цілим букетом проблем. Як правильно обирати шпалери та що потрібно робити перед тим, як їх наклеювати? На ці та інші питання ми знайдемо відповіді саме сьогодні. Шпалери – це популярне покриття для оздоблення стін. Їх різноманітність дозволяє застосовувати їх для обробки як бюджетних кімнат, так і дорогих інтер'єрів. Шпалери поділяються на паперові, бамбукові, вінілові, скловолокнисті та текстильні. Але коли справа доходить до вибору потрібного виду, багато людей просто беруть матеріал навмання, орієнтуючись на зовнішні характеристики. Если вы приходите в магазин и не знаете, с чего начать, надо посмотреть ассортимент. Дело в том, что сейчас очень много новых отделочных материалов. Это есть и декоративный камень, это есть и 3D-панели из эко-кожи, это и обои разного качества. Естественно, человек должен обойти все, посмотреть, сделать для себя выбор. Потом, когда начинаете клеить, надо начинать со своих стен. Если у вас идет шпаклеванная стена, это могут одного быть вида обои. Если стена не шпаклеванная и вы не собираетесь готовить стены, то, естественно, это будут другие обои. Крім того, деякі види можна використовувати в якості підфарбування. Есть обои под покраску, которые идут бумажные, флизелиновые и стеклообои. Значит, бумажные обои, это считается экологически чистый, самый дешевый вариант. В них находятся древесные опилки. За счет вот этих древесных опилок не обязательно равнять стены. То есть они создают эффект неровности поверхности, и они красятся, и тогда какие-то дефекты скрываются на стене. Обои флизелиновые есть фактурные и бесфактурные, и точно так же стеклообои. Разделяются они по количеству покрасок. Бумажные и флизелиновые от 3 до 10 покрасок, стеклообои до 20. Будь-який з видів має широкий вибір дизайну, безліч малюнків і забарвлень. Для посилення ефекту ви можете комбінувати кілька різних. Наприклад, паперові – найбільш дешевий і поширений вид шпалер, повністю зроблений, звісно ж, із паперу. Його переваги – низька ціна і екологічність. Можна використовувати в дитячій спальні, пропускають повітря, тому стіни можуть дихати і мають найпростіший процес поклейки. Вініловими називають різновиди шпалер для стін з покриттям зі спіненого вінілу. Матеріал для основи беруть папір або флізелін. Шпалери зі скловолокна будуть оптимальні для використання в новобудові, яка дає осадку. Також їх часто застосовують в офісах. Текстильні шпалери – лицьова частина тканини, шпалер зроблена з натурального матеріалу – шовку, льону, бавовни або велюру. Основа зроблена з паперу або флізеліну. На виробництві їх обробляють антисептичними і протипожежними розчинами. Сьогодні ми розглянули практично всі варіанти шпалер для стін. Ви можете обрати оптимальний варіант саме для своєї кімнати, в залежності від цінової політики та довговічності.